Отже, національний телемарафон повертається в прямий ефір. В нас зараз час великої розмови. І сьогодні в день, коли росіяни запустили по території України понад 150 ракет та десятки дронів, спробували зруйнувати Дніпро ГЕС, розбили енергетичну структуру. Важливо не забути про інше. Ми можемо їм протистояти. 2 роки тому в ці дні почалося звільнення Київщини. Саме тоді світ дізнався про Бучу, Ірпінь, Мощун, інші українські містечка, про які ніколи раніше і не чув. 2 роки по тому життя відновлюється. Про відновлення ми будемо говорити сьогодні з нашими гостями. І не тільки про відновлення. Сьогодні окупанти знову показали, що питання безпеки, питання організації простору, питання в Харкові енергетики, вони лишаються актуальними. І, на жаль, вони найближче десятиліття і після війни вони все одно залишаться для нас мегаактуальним. Тому ми запросили сьогодні гостей, з якими хочемо дуже цю тему обговорити. До нас долучається Андрій Кравчук, перший заступник Ірпінського міського голови, координатор відновлення житлової та соціальної інфраструктури Ірпінської міської громади, Олександр Солонтай, керівник громадської організації «Агенція відновлення та розвитку». Добрий вечір. Віталій Селик, урбаніст, директор фонду «Сміливі». Добрий вечір. І до нас долучається Юліан Чаплінський, архітектор-урбаніст. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Юліан, дякую, що ви сьогодні ввечері з нами. Ми вирішили, знов-таки, як вже Максим анонсував, розбити нашу розмову на кілька категорій. Спочатку поговорити про безпеку, яким чином інтегрувати відновлення і нові вимоги до безпеки, які є зараз, і які, на жаль, напевно, маючи такого сусіда, як Росія, зберігатимуться такі вимоги до безпеки на кілька десятиліть наперед. Одні з перших фотографій, які ми сьогодні побачили, я думаю, що і ви також зранку, це після розбомбленої Дніпро ГЕС, це метро Києва, забите повністю, біля деяких станцій народ кидав машини, бо не було де поставити і йшли під землю. Тому зараз питання, як нам відновлювати, одразу планувати таким чином, аби люди розуміли, куди вони можуть рухатись, куди вони мають рухатись, і скільки в них є часу для того, щоб балістика не летить більше 5 хвилин. Тому як оці речі зараз інтегрувати в наше нормальне життя і нормальний побут? Можна почати з пана Андрія. Метро в Ірпіні немає? Так, тому як ви вирішуєте ці питання зараз, які плани? Як взагалі зробити це частиною нашого стандартного тепер життєвого ландшафту? Я думаю, що воно вже стало частиною нашого стандартного життя. Тому що ще 2 роки тому, наприклад, в тому самому Ірпіні було набагато менше і можливостей, і місць, куди можна було би сховатися, куди можна було сховати своїх дітей, куди можна було спуститися вночі, вранці, і під час освітнього процесу. Але дякувати Богу, станом на зараз, кожен освітній заклад Ірпіня, кожна школа, кожен садок має або найпростіше укриття, або якісь уже більш потужні бомбосховища. Ірпінська міська рада разом з партнерами, з міжнародними і з Київською обласною міською адміністрацією постійно працює і зараз працює в напрямку розбудови укриттів. Станом на зараз будується бомбосховище там більше ніж на 500 людей, одне-одне. Приводяться підвали, там, грубо кажучи, комунальних багатоквартирних житлових будинків у відповідні умови, щоб люди могли там комфортно перебувати деякий проміжок часу, щоб перечекати там повітряні атаки. Пане Андрію, Ірпінь – одне з найбільш уражених міст під Києвом під час російської окупації. І одне з міст, яке дуже активно відновлюється. І от в будинках, які ви відновлюєте, але разом з тим не будуєте з нуля. І ви туди намагаєтесь інтегрувати вже бомбосховища, якісь укриття, аби люди могли їх використовувати? Намагаємося підходити до цього більш глобально, тому що є такі будинки, де немає можливості його інтегрувати і зробити, як би не хотілося. Пробуємо будувати з нуля на комунальних територіях, підлаштовувати старі будівлі якісь під укриття, укріпляти їх, вкопувати. Таким чином, для цілих районів, грубо кажучи, розширювати мережу споруд цивільного захисту. А нові будинки, звичайно, вже по нових всіх державних будівельних нормах проєктуються з бомбосховищами або з протирадіаційними укриттями. І такі проєкти вже теж є. І один з таких проєктів ми вже втілюємо там за допомогою наших міжнародних партнерів. Там міжнародна організація з міграції буде відбудовувати будинок, в якому повністю буде бомбосховище. Тому робота в цьому напрямку йде постійно. Але одними ж підвалами, я так розумію, ми не перекриємося. За моїми спостереженнями, добрий вечір, ми по Україні масово пріоритети надаємо закладам освіти,
І це можна зрозуміти громади, тому що від цього залежить дуже часто, буде працювати заклад освіти або ні. Від того, працює заклад освіти або ні, чи повернеться та частина людей, які покинули громаду. І це дуже чутливо. На жаль, ми маємо по сходу, по півдню величезну кількість громад, в яких жодна школа, жоден садок, всі в онлайні, всі через інтернет працюють. Пам'ятаєте, після ковідного періоду, ну, падіння якості, а що вже зараз говорити, тобто, ну, це 2 роки. І, ну, на жаль, там немає ресурсу, сил, зусиль, надія дуже часто на державну підтримку або на міжнародних партнерів, тому що громада своїм коштом, своїм ресурсом не має можливості запустити заклади освіти наживо. А без закладів освіти побудова будь-яких укриттів, от те, що про що Ірпінь розповідав, про мікрорайони, про житловий сектор, про громадський транспорт. Хоча разом з тим, візуально, я думаю, ваші репортери це показували, до речі, кілька разів, коли ви там, наприклад, заїжджаєте в Балаклію або деякі міста ближче до фронтової зони, ви можете прямо на зупинках громадського транспорту побачити такі найпростіші укриття для людей в громадському просторі. Тому що вони значно є дешевшими, значно швидше виготовляються, бо вони по стандарту. Це відповідь для того, що робити для людей, що робити для поселень. Але тут інша ще проблема. Ну, насправді, багато мешканців до цього часу сподіваються, ну, рік, ну, два, ну, ще рік. Але перебудовувати повністю все своє життя, будуючи приватний будинок, що ти маєш будувати підземний поверх, будуючи там більше господарську споруду, що ти маєш будувати там укриття, обладнуючи якийсь цех, якусь майстерню, якесь СТО, якесь кафе, якийсь ресторан, що ти маєш одразу продумати умови. Ну, Ви вважаєте, цього не відбувається? Ні, поки що масово, отак от масово, щоб ми всі зрозуміли, що для того, щоб стояти проти ворога, для того, щоб ворогу кінцево обламати плани, взагалі захоплювати Україну, ми всі повинні перебудуватися на довгострокові фактори безпеки, бо цей розділ, да, ми домовилися, що про безпеку говоримо, так. Масового переходу ще немає. Інноваційні проекти, кращі практики, ті, хто будують і думають, добре, сьогодні я цей підвал використаю для одного, для безпеки, а завтра він мені згодиться, я сьогодні вкладу там більший ресурс для того, щоб це все побудувати безпечніше, а завтра це буде господарський або нижній поверх, таке є. В Києві заклади багато дуже часто, готельні, ресторанні, я бачу, і так далі, таке теж є. Но так от, щоб масово по країні, щоб це охопило нас, як культуру, культуру безпеки, цього, на жаль, немає. Та про яку культуру безпеки говоримо, вибачте, дуже коротенько. У нас величезна кількість людей до цього часу не пройшли елементарний курс до медичної допомоги. Ну, елементарна річ. І ми маємо це почати робити. Ви бачили, як сьогодні скільки людей, цивільних, звичайних людей в неочікуваному місті гинуть від ракети або поранені від ракети. Їм потрібні ці навики, потрібне це вміння, бо поки доїде поліцейський, швидка, пожежники, чи МЧС. Того треба зупинити, да, людину треба хоча б стабілізувати. Пане Юліане, от питання до вас. Ви погоджуєтесь про те, що стратегічно не включилося в людей в голові, про те, що ти не можеш будувати ресторан чи будинок, якщо ти не маєш системи забезпечення, куди сховатися під час бомбування, якоїсь своєї альтернативної системи живлення, хоча б тимчасово, що не переключилися на інше планування нашого життя? Добрий вечір, дякую за запитання. Ну, я не знаю, чи то залежить від людей, чесно кажучи, тому що люди, як на мене, вони завжди йдуть за лінією найменшого спротиву. І якщо є можливість зекономити на чомусь, то вони економлять. Я спостерігаю процес, скажімо, за службою Державною інспекцією архітектури містобудування ДІАМ, то до питань інклюзивності і безпеки вони ставляться зараз, ну, дуже відповідально, як ніколи. І, в принципі, обновлюється вже, ми очікуємо другу редакцію ДБНу про укриття, де, скажімо, усугубляються ці умови, і всі нові проекти вони будуть будуватися. Що стосується того, що це не набуло масовості, ну, то давайте згадаємо, що це просто коштує немалі кошти, зробити підвальне приміщення, його утеплити, його гідроізолювати. Це є значні кошти, і не всі їх просто мають. Ось, тому я думаю, що по мірі, ну, скажімо, з тою кількістю попадань, влучань, скажімо, російських ракет в нашу інфраструктуру і житлові будинки, це набуває все більшого і більшого масштабу. Знаєте, мені здається, тут питання не в тому, навіть там, що це великі кошти справді, а що має колись настати час, коли в українців будь-яка будівля, чи розважальна, чи житлова, в якій не будуть цих норм, не буде вважатися придатною до життя. Ну, так само колись таке ухвалено було рішення з приводу інклюзивності.
якщо немає пандусу, якщо немає можливості облаштувати вхід для людей з інвалідністю, то просто цей будинок не може бути здати. От якщо так само буде застосовано і тут, от знаєте, пана Юліана, ви коли говорите, що це дорого, і ми ще не почали облаштовувати так масово підвальні приміщення, а як ви думаєте, чому так історично, наприклад, склалося, що американці завжди мають бейсмент, завжди мають оцей нульовий поверх, хоча ніколи його не використовують як укриття, а зазвичай там або, не знаю, грають більярд, дивляться, можливо, там кінозал з родиною, ну або мінімальний якийсь склад речей. Чому історично в Америці це роблять, наприклад? Ну, ви знаєте, я не знаю, може, ми в різних Америках були. Я думаю, що зараз сучасні, скажімо, рітейл, взагалі, сфера в Америці, вона має найбільший діапазон пропозицій, і будинків без фундаментів там також дуже багато. Я не можу, не володію статистикою, але будинки, які популярні, особняки, така найбільше застосована технологія щитових будинків, то вони дуже часто є просто на гвинтових фундаментах і без підвалу, і збираються за лічені тижні буквально. Тобто, я думаю, що ця пропозиція дуже різна. І це залежить від штату до штату, від клімату, тому що якщо це жаркіші, південніші штати, наприклад, то підвал є дуже добрим місцем охолодження, скажімо, таким природнім холодильником. То, що десь на півночі, я думаю, що там можуть бути, ну, різна типологія. Немає такого, щоб була традиція от винятково про підвали. Більше того, мені здається, що українців більше було тої традиції і за Союзу, і після перші десятиліття цей будівельний бум у 90-х роках. Він то переважно будинок без підвалу фактично не існувало, якщо там не було ґрунтових вод. Пане Віталію, закінчуючи тему безпеки, хотіла вам поставити запитання. От Олександр згадував, говорячи про прифронтові зони, що там існують укриття на зупинках. Ми знаємо, що вони не тільки при фронтових зонах, наприклад, місто Харків. Але наскільки вони виявилися ефективними? Тому що, з одного боку, так, укриття таке елементарне на зупинці може вберегти від уламків. З іншого боку, говорять, що там вже облаштували собі місце, наприклад, ті самі люди без певного місця проживання. Чи от говорили про інноваційні проекти, чи ви бачите якийсь інший шлях, який перший крок, який ми маємо зробити? Насправді тут залежить від того, як люди самі налаштовані піклуватися про свою безпеку. Сьогодні цю розмову ми почали з того, що 35 тисяч киян сьогоднішню ніч провели в метро. Це всього лише 1% від всіх киян. Звісно, можливо, ще 2-3-5% провели цю ніч у підвалах своїх будинків, у підземних переходах тощо. Але ви знаєте, там, по вашим друзям, що не така вже велика кількість людей справді переховується і ховається. Якщо ми говоримо про зупинки, то знову ж таки, це найпростіше укриття, але щоб зробити, щоб вона була комфортна і не перетворювалася на громадську вбиральню, то там має стояти кілька камер всередині, ось такий досвід є в місті Миколаєві, я був в цій зупинці, вона справді виглядає гарно, бо за нею є очі. Але такий проект здорожчує її, там, наприклад, в два рази, бо її треба технологічно забезпечити, зробити освітлення. Бо я бував в інших містах, де поставили такі зупинки, просто бетонну коробку, і вони перетворюються на щось нехороше. Інша історія. Ось як Олександр зазначив, що зараз громади в першу чергу намагаються робити укриття у школах. І якщо громади на кшталт Ірпеня, Бучі чи більш віддалені роблять це, ну, можливо, просто як укриття, бо розуміють, що є якийсь час, коли поки ракета від Росії буде летіти до цього місця, то якщо ми говоримо про прифронтові області, про Харківщину, Дніпропетровщину, Запоріжжя, ми маємо розуміти, що там потрібно робити повноцінні підземні школи. Ми, звісно, можемо говорити багато про те, що діти можуть навчатися онлайн, але вони десоціалізуються. Днями я спілкувався з ректором одного з крупних київських університетів, який має завжди там перше місце за навчанням, і вони кажуть, що зараз прийшли першо-другу курсники, які 4 роки не були в шкільних класах. Бо спочатку 2 роки ковіду, потім 2 роки війни. По-перше, у них значно впали рівень знань, по-друге, вони максимально десоціалізовані. Вони там банально громлять гуртожитки, бо вони не розуміють, як себе потрібно вести з іншими своїми однокурсниками, як потрібно себе вести в середовищі. І це ще одна проблема, яка виникає поза безпекою. Це от
соціальне падіння, яке нам треба теж утримувати. Панове, а як ви вважаєте, загалом ця війна трансформує будівельні норми, будівельні вимоги? От ми зараз говорили в першу чергу про безпеку, а якщо говорити, про, наприклад, про енергетику? Мені здається, що дуже багато українців тільки минулої зими дізналися, наприклад, що етажність впливає на наявність газу чи відсутність газу. Чи ми не вирішимо, що ми не можемо будувати далі вище певного поверху, тому що тоді залишається тільки одна можлива енергія – це енергія електромереж, а неможливо подати газ. От як ви вважаєте, трансформується ринок будівельних норм? Пане Олександре, давайте з вас почнемо. Я думав, що Юліан тут має бути першим, але я можу сказати про те, що, якщо вже так провели паралель, про те, що багато українців дізналися про те, що... Етажність впливає на наявність газу. Ну, в Києві це дійсно дуже актуально, бо величезна кількість орендарів. От, і спочатку масово був відплив людей, от, потім масовий приплив, і люди почали цікавитися про те, що чи можна готувати не тільки на електриці, але й на газу. От, і це продовжується, до речі, це продовжується, але давайте інші приклади приведемо. Наприклад, про те, що одна справа, коли невеликий двір, коли невисока забудова, і у дворі можна розмістити генератор, а інша справа, коли це величезна багатоповерхівка. І генератор потрібен навіть окремий автономний для того, щоб запускати ліфти чи запускати подачу води. Тому що це зовсім інша історія. От, зовсім інший генератор. От, і зовсім інший генератор, зовсім інша ціна. І це взагалі, от, ну, бо хтось жартує, поставлю генератор на балконі. Ну, це ж дурня, да? Ну, от, хтось не жартує, хтось ставить. Хтось реально ставить, і ми цей жах бачили. От, але якщо від цієї дурні відійти, то, вибачте, генератор у дворику. Якщо це невелика багатоповерхова забудова, це 2-3 поверха і невеличкі будинки, це одна історія. А зовсім інша історія, коли ми говоримо про величезні будинки. А з іншого боку, там професійні рішення. І ці професійні рішення ми теж спостерігаємо. Вони є. І другий приклад – поштовх. Поштовх у розвитку. От коли у Павлограді в одному з ОСББ зробили сонячні панелі на даху, і так всі дивилися і казали, ну це дорого, це неефективно, вони чудноваті, от, вони там, ну і так далі. То зараз, коли вони пережили одну зиму, і в них банально двері відкривалися, кнопочки, ключі працювали, да? І в них вистачало світла, для мешканців – ні. Але для сходових клітин і для того, щоб хоча б елементарний рівень там безпеки культури цієї забезпечити, то вже я не чув, щоб хтось після того, як я розповідаю про цей приклад у Павлограді, називав цих активістів з ОСББ, яких підтримувала опора, про те, що вони якісь дивакуваті. Навпаки, всі дивилися і казали, ну в цьому є сенс, да, хоча б там якийсь елементарний набір електрики мати. Багато українців дізналися про те, що є накопичувачі електроенергії. Величезна кількість людей поставили по квартирах акумулятори, підключили до щитка. От, ага, у вас теж є, да? От ви я двоє. Порадилась колегами. У вас теж така ситуація. Змусили Марічку купити додому. Тобто, на мою думку, от у нас ера децентралізації енергетики тільки розпочалася. Ми насправді ще попереду. Це дуже сильно штовхнуло прогресивні технології. Це дуже сильно, я хочу почути, що скаже Юліан, але, бо він почав говорити про нові норми ДБН, але я от ви по друзях, ви між собою. Державні будівельні норми, да, стандарти, по яких це слідкується. Але я до чого говорю? До того, що от ви так по акумулятори по квартирі перегукнулися. А я так само кількох друзів знаю, які кінцево ухвалили рішення, да, теплонасос не така вже й погана ідея. От, тобто, тепло... на те, скільки він коштує, да? Незважаючи на те, скільки він коштує, комфорт відчуття того, що в тебе є альтернатива. Да, що в тебе є живлення. Або ці сонячні електростанції у вигляді вже самої станції на даху, тобто при реконструкції даху. Я знаю таких людей, які ухвалили це рішення. Тобто, я, на мою думку, ми почали рухатися, починаючи від людей приватно, закінчуючи мисленням уже на рівні громад, підприємств, установ, про те, що мають бути альтернативні запасні джерела енергії. І тут я прикладів бачу значно більше, ніж прикладів того, щоб вкладати гроші у такі стаціонарні, стабільні, мінусові поверха, розбудовувати безпеку і так далі. Тобто тут враження, що це менше нам для збереження життя, більше для комфорту, але економії тут у людей менше. Я спостерігаю, що люди тут вклалися. Юліан, скажіть, будь ласка, ви, які бачите от саме комплексні рішення? Ми говорили більше про точкові, про індивідуальні, але комплексні рішення, які ви бачите? Чи навпаки, комплексне рішення – це створення все ж таки індивідуальних рішень? Та, дякую. Насправді, я колись мав розмову з чинним міністром енергетики Германом Глущенком. Він обіцяв максимальну децентралізацію і дерегуляцію сфери енергетики. Тобто раніше, щоб отримати дозвіл на якусь там сонячну електростанцію, треба було дуже багато мати документів.
обіцяв, що держава повинна сприяти максимально тому, щоб люди дійсно свої мали можливість за свої гроші встановлювати альтернативу. Яка альтернатива є, в принципі? У нас є дуже багато фонду, особливо Брежнівський період, це 80-ті роки, так звані панельки, і це в кожному місті обласному центрі України. Вони переважно є підключені до центрального опалення, наприклад. І, власне кажучи, комплексне рішення полягає в тому, щоб дійсно держава не тільки дала можливість встановлювати на дахах, наприклад, зокрема, там, сонце, але і дала можливість і довгострокові знайшла гроші і кредити, щоб люди могли це, щоб це було доступно. Тому що тут ідеальним прикладом є Данія, яка дуже дерегулювала всі ці речі і вітає, ну, скажімо так, після бензинової кризи 70-х років, коли їхня економіка фактично склалася, і вони зрозуміли, що вони повністю залежать від палива, вони почали, вони збільшили з тих 70-х років до сьогодні свої вимоги до енергоспоживання будь-якого, чи електричного, чи теплового, в понад 70 разів. У них навіть вимоги до електро, до обладнання апаратури є вищими, ніж вимоги Євросоюзу. І є дуже багато прикладів того, що, наприклад, Німеччина, федеральні землі Німеччини мають право усугубляти вимоги до енергозбереження, вищі ставити вимоги, ніж їхній умовно ДБН, державні будівельні норми. В нас, я не знаю, як вони по-німецькою звучать, але аналог. І це голосується місцевим самоврядуванням. Тобто, грубо кажучи, якщо місцева федеральна земля Нюрнберг, наприклад, вирішить, що їхні школи повинні бути не тільки пасивними по споживанню, а можливо і активними, щоб віддавати в мережу електрику, то вони рішенням місцевої ради, місцевого парламенту можуть такі рішення ухвалити. І мова йде не тільки про сонце і теплові помпи, може бути, я думаю, що ми застанемо і водневі різні двигуни. І ми у Львові ставили в одному до війни, в одному офісному будинку газовий генератор на даху, який, власне, мав забезпечувати всі аварійні, ну, тобто рух ліфтів, ну, там, на якийсь час забезпечити і офіси, ну, хоча б на відсотків 10. І ми думали, що ми його ніколи не включимо, але прийшов час, коли прилетіло до Львова і був безточене місто, і він запрацював. І це була така дуже велика радісна перемога. І я думаю, що все, що стосується комерційної нерухомості, воно законодавчо мало би мати можливість, власне, мати альтернативу і більше спростити будівельні норми до влаштування приватних гідроелектростанцій на річках, в гірських, наприклад, в Карпатах, до, власне, встановлення ОСББ сонячних станцій. Ну і є ще один момент. Наприклад, зараз дуже розвивається агровольтаїка в Нідерландах, зокрема, де на полях, де вирощуються культури, які не потрібне сонце максимально, і навпаки, щоб від сонця їх більше зрошують водою, розробили спеціальні накриття для таких рослин, наприклад, малинники, де напівпрозорі сонячні станції захищають від граду і зменшують споживання води для поливу, і на 2 гектарах досягнули ефективності в 2 мегаватт. І в нас в Україні, наприклад, така річ неможлива, тому що у нас земля, якщо там вирощується щось, це є СГ призначення, сільське господарство, а якщо там розташована електростанція, яка віддає енергію або продає, то це вже землі промисловості. Відповідно, це колізія, яку треба вирішити на рівні уряду. І таких колізій може бути багато, але я все ж таки сподіваюся на обіцянку міністра про вдосконалення цієї царини і повну дерегуляцію, децентралізацію джерел електроенергії. Пане Андрію, питання до вас тоді як до практика. Все ж таки ці всі історії з способами збирання і використання відновлюваної енергії досить дорогі і, ну, не такі великі КПД мають. Ви для себе конкретно бачите у своєму населеному пункті на найближчі 10 років, які способи зробити все ж таки диверсифікацію енергопостачання? Те, що є зараз в нашому місті Герої, це в більшості випадків це точкові рішення, дійсно. Це сонячні панелі або на закладах освіти, або на амбулаторіях, або на лікарнях. Але ми в своїй практиці використали самий найбільш надійний зараз на даному етапі механізм – це генератори все-таки. Дизель-генератори, якими забезпечені всі об'єкти критичної інфраструктури міста. Так, це і котельні, і водоканал, і насосні станції, каналізаційно-насосні станції. І, до речі, у нас в Ірпені встановлений газопоршневий генератор потужністю 1 мегаватт,
його поставили в минулому році, але, слава Богу, підключили, прогнали, спробували, як працює, працює, і цієї зими не включали його. Але від нього також під'єднано більше 10 об'єктів – це школа, садок, лікарня, міська рада і безпосередньо котельня. 36 котелень в місті, знайти якесь рішення швидко і з невеликим бюджетом – це нереально. Тому поки генератори, але будинки з централізованим опаленням стали більш популярними минулої зими. Тому що якщо на котельні є генератор, котельня працює. Якщо навіть немає світла в 9-поверхівці, але в тебе теплі батареї. Тому поки рухаємося в цьому напрямку. Щоб частково. Вибачте, що трошки хочу додати. Ви знаєте, тут взагалі лідерство насправді має бути за місцевим самоврядуванням зараз у децентралізації енергетики. У нас в Україні є приклади, коли ви казали про школи і заклади охорони здоров'я. На лікарнях масово сонячна електростанція стоїть, тобто масово панелями вкрито. Тобто вона добре генерує, це нормальний дає кіловат. Або, наприклад, теж в Бучанському районі, здається, в Бучі, в вашому сусідній громаді, на водоканалі стоїть теж сонячна електростанція. Або в Гостомелі, наприклад, Екодія за підтримки Грінпіса, на ФАПі стоїть теплонасос і сонячна станція, поєднання. Тобто із енергомодернізацією колишнього зруйнованого ФАПа. Такі приклади децентралізованих уже систем, які поєднують між собою і показують, що заклади реально є пунктами незламності і центрами стійкості, що заклади працюють, незважаючи ні на що, воно дуже сильно вплине на культуру населення. Тобто у населення знизу і так, я показував вам приклади, що люди підтримують цю ідею. Коли ще заклади, то це стане тоді трендом. Коли це стане трендом, кінцево знімлюються ці проблеми, які до цього часу існують. ДБГНів, регуляцій, оцих от норм і так далі. Бо все-таки наші монополісти і наші енергетичні ці от неповороткі системи, вони не в захваті від ідеї децентралізації енергетики. Але для України це спосіб виживання і стійкості. У нас залишається десь 10 хвилин поговорити про комфорт наших міст. І, звісно, про комфорт, зокрема, для захисників, які повертаються з фронту. І коли ми говоримо про те, що місто має бути комфортним, що ми вкладаємо в це поняття? І чи є нам на кого орієнтуватися? Яке місто, яку країну брати за модель? Тобто, як інтегрувати те, що вже ми проговорили, що має бути і безпека, і енергетична безпека, і ще зробити його по-новому, по-сучасному комфортним, аби нам тепер дуже сильно доведеться конкурувати з кращими європейськими містами. Українські жінки побачили Париж, побачили Рим, побачили Берлін, побачили Амстердам. І питання, навіщо мені повертатися, зокрема, впирається в питання, де краще жити. От і одна з відповідей – це комфорт. Я сьогодні був якраз на презентації дослідження. Український соціолог пан Вагітов досліджував наших переселенців і мігрантів, ті, хто раніше виїхали з України, і ті, хто ось виїхали після 22-го року, це вже більше як біженці, наскільки вони готові повернутися. На сьогоднішній день точно готові повернутися близько третини людей. При цьому найгірша в цьому ситуація, що готові найбільше повернутися ті, хто старші або хто менше заробляє. Тому сучасні міста, які нам треба переплановувати, перезавантажувати, потрібно думати не тільки про те, щоб їх зробити інклюзивними, доступними. Про це ми вже говоримо 2 роки, розуміючи, що у нас зараз зросте кількість людей з інвалідністю, кількість людей, яким складно пересуватися нашими пострадянськими містами з височенними бордюрами, з височенними сходами. Але і про те, як зробити так, щоб людині було комфортно в цьому місті заробити. Тобто міська влада має думати в рамках, в тому числі, децентралізації про те, не як поставити, можливо, додаткову лавочку, а як організувати хаб для виробництва чи якийсь простір, де люди можуть там зустрічатися з іншими людьми, видумувати там спільні бізнеси. Тобто децентралізація має піти від умовного Києва, Львова в невеличкі міста для того, щоб людям там теж було зручно працювати і жити. Пане Юліан, хотілося б запитати вас, а коли ви вважаєте, людям буде зручно жити? Яким чином громада може долучитися до того, щоб ухвалювати рішення, а яким має бути місто, в якому вони живуть? Навколо чого мають ґрунтуватися ці цінності комфорту? Які хоча б базові речі, від яких треба відштовхуватись однозначно? Ви знаєте, майже всі ті міста, які ви перелічили, що українські жінки побачили, дійсно часто густо є зразками того, як поводиться їхня влада з своїм господаркою, з містом.
Але, як вам, можливо, не буде дивно звучати, вершина урбаністичного планування на сьогоднішній день вважається залучення мешканців у проектний процес. На жаль, нас цієї традиції не виховано, і нас досі бояться, ну, скажімо, будь-який представник місцевого самоврядування чи державної служби переважно стресує і боїться чергових громадських обговорень. І в нас, на жаль, ще не вироблена культура модерації громадської думки, тому що воно часто перетворюється в такі політичні якісь маніфести чи брутальне висловлення незадоволення. Але в цьому плані я вважаю, що ідеальним прикладом є Німеччина, особливо східна Німеччина, яка має фантастичний досвід залучення громад до будь-якого проекту. Чи це мова йде про великий мастер-план міста, чи це йде мова про реконструкцію вулиці чи школи. І ми зараз працюємо з німецьким донором Юліт над відновленням 4 шкіл на Донбасі, Охтирці і Фастові. І також над площею Малині Житомирської області. І вимогою їх є, власне, робота з громадою. Я вам скажу, це фантастична насолода для проєктанта, коли ти йдеш до людей, і вони дійсно вони рефлектують, вони думають, тому що вони точно знають, ну, вони точно їм буде експлуатувати це довгими роками, і вони добре реагують і ведуть перемовини, дають дуже гарні ідеї для проєктів, і це супер. І мені здається, що, власне, відновлення українських міст повинно починатися з формування традицій громад, формування традицій спілкування і правильної модерації. І я спочатку, коли перше з цим стикнувся десь в році 14-му, побачив такого роду акцію в Лейпцигу, в німецькому, я був шокований, мені здалося, що я кажу, що ви соціалісти, що ви якось ведете себе як при соціалізмі. І мене дуже швидко опустили на землю і пояснили, що насправді ніякого соціалізму нема. І потім я таку практику побачив в Нідерландах, також, де дуже є можливості для залучення, але для цього повинна бути інституція модераторів. Нас, на жаль, ні один вуз не навчає модеруванню. Тобто ці спеціалісти не народжуються само собою з якогось досвіду. І от від цього повинна бути стартувати точка взагалі будь-якого міського планування. Що стосується таких більш тривіальних аспектів, звісно, що це є свобода пересування у місті, звісно, що це є про екологію, про сталість, так, про екологічність і сталий розвиток, і про багатофункційність міст. Багатофункційні міста, вони сталі саморозвитку. Якщо економіка залежить винятково від одного заводу, то після прильоту одної ракети фактично економіки нема. Так? І відповідно міста, якщо вони багатогранні в своїх економічних сферах, вони набагато стійкіше реагують чи на епідемію, чи на війну, чи на якісь катаклізми природні тощо. Ось тому про це все вже є купа інформації, ведуться міжнародні форуми, і економічний форум Давосі дуже часто постить на своїх каналах такі дані про сталий розвиток міст. Тобто ми тут не будемо нові. Але в плані відбудови, то я насправді дійсно завжди це повторюю, що Києву, зокрема, важливо вивчити досвід Берліну, оскільки і Київ, і Берлін мають схожу і історичну забудову, і модерністичну забудову радянську. І як вони зшивали цей Берлін східний, західний, як вони трасували нові трамвайні колії, як вони розвивали транспорт, яку зелену політику ведуть і по озелененню, і по роботі з людьми. Я думаю, що це було б хороша кооперація, власне, Берліну і Києва. Пане Андрію, питання до вас. Розшифруйте от конкретно, як ви можете пояснити, зокрема, мешканцям Ірпеня, які дивляться, що у вашому розумінні це поняття «місто для людей», що в місті має бути обов'язково? В першу чергу, це дійсно те, про що ми постійно говоримо, це складується безпека в нинішній ситуації, так, і доступність всюди, до будь-яких сфер життєдіяльності міста, людина будь-яка повинна мати безперешкодний доступ. Знову ж таки, це функціонування всіх центрів життєдіяльності, це і надання послуг, лікарня, це садки, школи, тому що громади, які такі, наприклад, як Ірпінь, які сильно постраждали, вони ну, не завжди можуть ці послуги якісно і надавати, і, в принципі, бути готовими їх надавати. Тому що інфраструктура все-таки постраждала, і постраждала доволі суттєво. Але, дякуючи, знову ж таки, і
дійсно, як правду кажуть, і нашим міжнародним партнерам, які брали і відновлювали це все, відновлювали вже по-новому. Якщо у нас відбудовував ЮНІСЕФ школу, то відбудовував за принципом і доступності, і для людей з поганим зором, з всіма табличками, з підлогою цією доступною, по якою йдеш, і ти можеш добратися до правильного кабінету. І в кабінетах на парті в тебе все тактильно правильно. Тому такий розвиток повинен бути. Якщо зараз ремонтується дорога, чи будується, це велодоріжка, це тротуар, це проїжджа частина. Проїжджа частина іноді навіть менша після реконструкції стає, тому що більше стає велодоріжка і більше стає пішохідна доріжка. Тому і що... не заставляють велодоріжку? Ні, паркан ставиться і великий бордюр, тоді не заставляють. Тому що дійсно в Європі, наприклад, це ж все-таки більше орієнтовано на людей, на пішоходів, на громадський транспорт, а не на автомобілі, які ставлять на тротуарах і на велодоріжках. Тому сучасні міста, дійсно, це міста, в яких в першу чергу думають про людей, про людину, людину на велосипеді, або людину пішки, або людину з візочком. Пане Андрію, ми до Ірпеня ще повернемось, тому що мені здається, що якраз ваше місто-герой під Києвом зараз одне з найбільш відвідуваних іноземними делегаціями, тому що це місто, яке це зазнало багатьох руйнувань, місто, де сталася велика кількість жертв. Але от як поєднати зберігання пам'яті про ті події, які сталися під час окупації Києва, щоб це залишалося, але з іншого боку, щоб люди не почувалися, що вони живуть на цвинтарі, про ці аспекти вшанування пам'яті кожного і кожного, хто віддав життя у війні російсько-українській, будемо говорити у другій частині нашої програми. Ну, а зараз... Пара, Олександр, ви щось хотіли додати? Я лише хотів сказати про те, що це дуже важливі речі, які ми підіймаємо, але громада – це складається з економіки і робочих місць, із тих людей, які там живуть і які там працюють. Бо без роботи, без того, щоб люди там мали доходи, насправді всі наші розмови, вони розбиваються не тільки об бюджет, а вони розбиваються об наміри людей ну, там залишатися. І дуже добре Віталій сказав про те, що дуже видно зріс. Повертатися хочуть ті, хто не знайшли способи заробітку там більше, ніж ті, хто знайшли спосіб заробітку там, і вони сумніваються, чи варто їм вертатися, попри любов до України, і відкуповуються донатами. Треба пам'ятати, при розвитку наших громад і розвитку наших територій, про цей економічний аспект. Панове, ми поки розмову цю перериваємо. Отже, ми повертаємось до студії. Наша студія триває, Максим Сухенко, я Марічка Падалка. І нагадаю, що в нас сьогодні гості, з якими ми говоримо про те, якою має бути відбудова наших міст, облаштування наших міст і якою має бути пам'ять наших міст, аби ми її зберігали, про всіх тих, хто віддав своє життя за українську незалежність, за українську свободу, але разом з тим, щоб люди почувалися, що вони живуть не на цвинтарі, а що вони живуть у рідному і улюбленому місті. Максиме, нагадаємо наших учасників розмови. Да. Хочеться нагадати наших гостей Олександр Солонтай, Віталій Селик, Андрій Кравчук. І говоримо, ми тут поки, як завжди, поки була перерва, ми слухали новини, стежили за тим, що відбувається на Москві, і, власне, продовжували свою розмову, говорити про те, як зробити так, аби люди жили в тих містах, які є в Україні. І одна з головних тез була, що люди живуть не тільки там, де красивий вид з вікна, а там, де їм є можливість нормально заробляти і забезпечувати свою родину. На цьому ми зупинилися. Ну, пам'ятаєте, навіть регіон у нас такий, я добрий вечір ще раз, Слобожанщина, да? От Харківщина. От як заселявся цей регіон от, після там перипетій історичних і вже до цього часу? От Харків, Харківщина, Сумщина, ну взагалі Луганщина, Донеччина, Слобожанський край, Слобода, да? Люди йшли і створювали там села і міста, або відновлювали, або укріпляли фортеці, села, міста, або перезасновували козаки там села і міста. Чому? Була можливість заробити. Там були різні промисли, були аграрні ну, ліси, риби, торгівля, крамом ходили, от, ну і так далі. Тобто це дуже важливо при відбудові, що це не просто фізична відбудова. При відновленні наших сіл, при відновленні наших міст потрібно дуже добре розуміти, рахувати, спілкуватися, з чим люди там будуть займатися, як вони там будуть заробляти кошти, яким чином там буде крутитися економіка. І ми точно розуміємо, що це за невелике містоутворююче підприємство, правильно? Це точно не одне підприємство.
Може бути таке, що одне щось утворило підприємство. Тобто місто утворююче, це от радянське, оце от планове, да, спланували. Але це не громада ж насправді, це гуртожиток при підприємстві. Тобто громада – це все-таки люди займаються різними справами, різними бізнесами. Хтось маленький мікро, самозайнятістю, хтось реально фабрика і завод, і велике підприємство. Хтось філія компанії світової, а хтось вчиться і власну справу засновує, але не як справу власну. Але всі ці люди разом творять громаду. І творять навколо цих економічних процесів. І фізичне, оце от парки, сквери, будинки, будівлі, дороги – це важливий компонент. Але коли ми говоримо, на мою думку, про відновлення громади, ми маємо пам'ятати про те, що це в першу чергу люди, які мають відповідь на питання, чим я тут займаюся. І оце «займаюся» воно складається з економічної і іншої складової. Прийнято. Але це ж, якщо це громада, то це ще й пам'ять, правильно? Напевно, з пана Андрія хотілося б розпочати. Ми вже перед тим, як перерватися на телевізійну службу новин, говорили, що Ірпінь – це то місто, яке зараз відображає, власне, наслідки російської окупації, трагедію російської окупації. До вас приїздить багато делегацій. Що ви їм показуєте в першу чергу? І як довго ви будете зберігати, власне, ту пам'ять, яку по собі залишили росіяни, в тому вигляді, в якому вона є зараз? Ну, меморіалізація надзвичайно складна задача буде для нас. Але правильно показати ті події, щоб вони закарбувались в пам'яті на майбутнє покоління, закарбувались імена захисників, які віддали найдорожче своє життя за наше місто, за нашу Україну. Це надзвичайно відповідальна місія, над якою наша управлінська команда вже працює. І працює доволі давно. Ми створюємо візію, як ми це будемо бачити, як ми будемо пропонувати людям це втілювати в життя саме в нашому місті. І по конекту з людьми вже будемо приймати рішення, чи громада приймає це в такому вигляді, як ми це бачимо, чи не приймає. Але, знову ж таки, більшість з цих заходів – це і алеї слави, і реконструкції, і пам'ятні знаки, пам'ятники, дошки – це все не зараз же. Всі прекрасно розуміємо, що станом на зараз ми це робити не можемо, тому що в нас іде війна, активні бойові дії нікуди не поділись, нас обстрілюють, нам поки не до цього. Але ми до цього однозначно повернемося. По питанню того, кому, що ми показуємо саме зараз, в принципі, все те саме, що і рік тому, але в іншому стані. Тому що всі знають Ірпінські Липки, куди приїжджав держсекретар США, і всі, певно, там були. Станом на зараз він капітально ремонтується. Можливо, ще через 2 роки ми вже будемо тих самих людей привозити до повністю нового відбудованого будинку. Панове, хочу вас тепер запитати. От пан Андрій говорить так, звісно, що ми будемо зберігати пам'ять про наших захисників, але потім, коли закінчиться війна, разом з тим, давайте згадаємо нашу новітню історію. Давайте згадаємо Майдан, 2014 рік. Ці місця, де гинули люди, збереглося в первинному такому вигляді, це перекрита Інститутська, та в якийсь момент було прийнято вольове рішення, що ця вулиця не відкриється, це прижилося, і частина Інститутська, яка носить назву Алеї Героїв Небесної Сотні, вона залишається. Якщо ви згадаєте, то ту територію, яка ближче до Верховної Ради, де масово гинули люди, зокрема, 18-го числа, може, рік-два після Майдану цю пам'ять хотілося зберігати людям причетним або ні у вигляді цеглинок, щитів саме на місцях загибелі. Так? Це не прижилося. І ці місця зараз відсутні. Де оце правильне рішення знайти так, щоб пам'ять зберігалася, але разом з тим не перетворити кожну вулицю на цвинтар, тому що пам'ять про загиблих може зараз справді бути на кожній українській вулиці. І якщо говорити про той самий Майдан, по один бік Інститутська залишається закритий, а по інший бік, біля готелю «Козацький», де складали вбитих майданівців, за рік чи за два з'явилися кафе і бари, яких там в житті взагалі на Майдані Незалежності не було. От як шукати правильні рішення? Як визначити обсяги? Скільки зберігати? Історія про збереження пам'яті – це взагалі давній процес. Відразу після самої трагедії нам хочеться буквально відзначити кожне з місць, де щось відбувалося. Але ось я пам'ятаю історію з Ірпіня, якщо ми вже так сьогодні говоримо, коли вже буквально на другий тиждень після деокупації Ірпеня люди святкували, там, смажили шашлик, святкували в Центральному парку. При тому, що місто досі виходило з трагедії, але людям вже хотілося швидше відчути якесь
мирне життя. Їм уже хотілося пошвидше повернутися від цього. Ну, мені здається, знаєте, їм хотілося відчути нормальне життя якесь таке. Те саме стосується і зараз. Ми можемо, звісно, відзначити там кожне місце, де відбувалася трагедія, але люди хочуть, ну, ми багато спілкуємося, їздячи по регіонам нашим фондом, і знаємо, що люди хочуть якесь окреме місце, де вони приходили, пам'ятали, причому це місце має бути вирішене спільною громадою. Ми сьогодні неодноразово піднімали питання про те, що нам потрібно повертати партисипацію, спільне обговорення в громади, довіру один до одного, коли люди спільно обговоривши, провівши там архітектурний конкурс, вирішують, де і як вони мають згадувати ту чи іншу людину. І причому ця пам'ять, мені здається, має бути не трагічно, як це було раніше з чорними меморіальними табличками, а вже зараз ось є концепції в Дніпрі і в Києві, буквально минулого тижня з'явилися меморіальних табличок на будинках, де жили герої, які загинули на фронті, захищаючи Україну, що це мають бути таблички там білого чи срібного кольору з обличчями, які посміхаються. Бо ми маємо пронести оту світлу пам'ять про людину, а не плакати постійно за нею. Тобто ми маємо пронести те краще, що було. І при цьому ми не маємо переходити там зовсім забувати про пам'ять, бо зараз, я нагадаю, проходять ще процеси дерусифікації, декомунізації в багатьох містах України. Деколонізація. Деколонізації. І багато де вулиці називають справді іменами героїв нинішньої війни, героями нашої історії. Але є багато сіл і містечок, де громади досі бояться, їм страшно, і вони називають вулиці Яблунева, Грушева і іншими персиковими назвами. Це теж неправильно, тут теж має бути якийсь спільний підхід, бо пам'ять – це ще про те, якими ми будемо в майбутньому, на кого ми будемо рівнятися – на Вишневу чи на героя Кульчицького. Ви говорите, що ми маємо переглянути ставлення до меморіалів, що вони не мають бути трагічними настільки, зберігати світлу пам'яті, інтегруватися в міський ландшафт. Ви бачили, що, можливо, колись були, яким чином американці вшанували свою таку найбільшу новітню трагедію, коли літаки врізалися в вежі близнюки, і от який меморіал вони організували на так званому Ground Zero. На місці фундаменту двох близнюків є два величезні басейни, по яких просто вниз стікає вода. Напевно, коли ти поруч перебуваєш, це взагалі якась така магія, коли, знаєте, тече вода, невідомо куди, в якусь вічність, а навколо є імена всіх людей, які загинули понад 3000 під час цього теракту 11 вересня. От як вам такий варіант, де є певною мірою і природа, вода, якесь символічне значення, коли вона стікає в нікуди, але разом з тим ім'я кожного там загинуло? Ну, разом з тим тут є і елемент певної практичності, тобто це вода в такому місті, насиченому бетоном, да, склом і так далі. Очевидно, що вона, да, очевидно, що вона має вплив на повітря, на простір, на взагалі відчуття. Тобто це ж все-таки поєднання елементів. Такі приклади можна побачити там в Берліні у вигляді парку, в інших містах там у вигляді, здається, в Будапешті по Голокосту, дерева, де імена на листочках. Такі різні-різні рішення, які поєднують з собою життя і трагедію смерті минулого. Нам потрібні такі рішення. Наприклад, я дивлюсь на Майдан завжди, коли, ну, як людина, яка там, ну, це все разом переживала з усіма, от і з тої самої Інститутської, мені би хотілося, наприклад, щоб все-таки той простір, який там є трошки вище, він був добудований, щоб там був все-таки, ну, оцей от момент музею, культури, простору. Олександр, як так сталося, що за 10 років Майдан не увіковічнений ані музеєм, ані пам'ятником? І тоді би ця вулиця, да, яка мала би вести по лівій стороні, так, вона могла би мати такі невеликі стели, які направляють туди людей, і не треба перетворювати у кладовища центральні клумби, да? А тому є належне місце в центрі столиці з належним, і оця от лінія, яка йде от вверх, вона може мати поєднання архітектури, містобудівного, містоутворюючого, містопланувального цього елемента, урбаністичного, правильного, і разом з тим відкривати дорогу до чогось більшого, де про це можна детальніше. Таким чином, кожен, хто проходить, він
мусить рахуватись тим, що цьому присвячено. Але, мені здається, нам цієї культури ще бракує, ми будемо тільки-тільки вчитися багато-багато років цьому. Ви сказали про дорогу, давайте зараз поговоримо. Є яскравий такий символ і приклад, з яким, мабуть, також ви зіткнулися, це Ірпінський міст, під яким люди стояли, який був закинутий розстріляними машинами, коли люди в жахливих умовах під обстрілами їх переносили на руках, зокрема, літніх людей. І зараз як вирішили це питання? Як оця концепція приходила? Я якраз про це хотів проговорити, що от те, що ми бачимо в Сполучених Штатах Америки, і ось наш міст – це глобальні такі речі, дійсно. І на місці зруйнованого мосту переправи, переходу, його не ремонтували. Це інший міст побудований. Ось воно так зараз виглядає. Поруч. Це перспектив, в перспективі це буде великий, гарний, продуманий меморіал. Тобто Ірпінь прийняв той проект, коли пропонувалося розбити міст, зберегти для історії. Звичайно. Міст як укриття, міст як порятунок і міст як велика трагедія, але з іншого боку поруч, щоб залишався новий міст. Так, але це поки це не меморіал, це певна історія, яку треба правильно зробити, обіграти, продумати і зробити багато речей, щоб зробити її дійсно знаковою. Треба банальні навіть речі, треба парковки десь поставити. Тому давайте подивимося, які проекти пропонувалися. Ми не знаємо, на якому зараз етапі, власне, чи вони були ухвалені, але яка були була... Були перемовини із Мінкультом, я особисто був присутній на цих нарадах, ми постійно чи спілкувалися. Чи ми можемо показати фотографії проєктів, які пропонувалися? Так, і який проєкт зараз очолює? Поки немає не конкретного рішення. От поясніть, будь ласка, що ми зараз тут бачимо. Ось ми бачимо з вами мостовий перехід зруйнований. Під ним зроблені певні архітектурні там рішення, доріжки, бачите, її з'єднують разом з нашою міською набережною. Ось стоїть монумент, на якому викарбовані імена всіх захисників і всіх жертв війни, які загинули в Ірпіні. Ну, це один з напрацьованих проєктів. Ми будемо чекати. Пане Віталію, ви щось хотіли додати, а я хочу сказати, що як журналіст регулярно приїжджає на цей міст і маю відзначити, там навіть зараз неможливо попрацювати півгодини, щоб не зустріти іноземну делегацію. Або представників посольства, або представників якоїсь делегації, або іноземних журналістів. Там досі, ну, як журналісту працювати незручно, там постійний потік, куди люди досі туди їдуть кожен день, аби подивитися і відчути частину того, що зараз уже, слава Богу, здається чимось таким трошки далеким. І інший приклад, з одного боку, і меморіалізації, з іншого боку, перебудови просторів в майбутніх наших містах і селах – це терапевтичні парки. Зараз в Києві є знаменитий данський урбаніст Мікаел Колвіл, і він вже домовився з львівською владою і в Києві про те, що він буде робити тут експериментальні терапевтичні парки. Що це таке? Що це таке? Це ніби з одного боку звичайний парк, але в ньому є там і кам'яні конструкції, і якісь кущі, де ти можеш походити, подумати, побути сам собою. Тому що зараз багато людей мають психологічні кризи у нас. Є дуже багато людей, які повертаються з посттравматичним синдромом з війни. І це якраз той формат парків, який вперше з'явився в Данії ще там з десяток років тому, коли у них почали повертатися ветерани з Афганістану, з Ірану, з Іраку, з інших країн, які воювали там на інших війнах. І вони в рамках розвитку міського урбанізму вирішили спробувати от такий тип. Вони поспілкувалися з психотерапевтами, з урбаністами, і виявилося, що воно запрацювало. І зараз це буде теститися в Україні, якщо воно запрацює, то це буде гарний приклад до масштабування, коли міський парк є не тільки там парком для розваги чи для відпочинку, але й парком, де ти можеш побути з собою, розслабитися або щось там прийти навіть зробити, попрацювати спільно з іншими колегами. Ну, видихнути, да, якось зрозуміти, що у нас є достатньо велика кількість парків, ви готові були б теж вирішити. Мені здається, дуже сильно буде залежати на те, як ми підемо по культурі історичної пам'яті, по культурі меморіалізації, по культурі певних збереження пам'яток, місць і так далі, від того, яка буде динаміка взагалі продовження ситуації, яка станом на зараз. Тому що, можливо, це буде елементом взагалі перетворення нашої нації, нашої країни, нашого народу на іншу, взагалі, субстанцію, ніж та, яка є зараз. Ми зараз вже не такі, як 2 роки тому. Ми далеко не такі. Але, можливо, через 3-4 роки
Ми будемо геть інші, ніж ми є зараз. І, можливо, ми еволюціонуємо, зміцнимося, зростемо, і тоді це взагалі буде прошито через нас. Просто це буде прошито як код, як культура. І тоді це один вигляд. Вулиці, будинки, книжки, назви, те, що ми згадували, знаєте, і символи, монети. Таких мечей, як останні дві, то я думаю, що воно прошивається дуже сильно, дуже швидко. Час добігає кінця. Я хочу дуже вам подякувати за цікаву розмову. Насправді, знов-таки, ми почали розмову і такі певні реперні точки поставили. Хочемо подивитися, який проєкт буде з мостом і що буде з терапевтичними парками, тому що інколи і нам після ефіру хочеться вийти і у голову трошечки остудити. А я вам хочу подякувати за те, що ви про пам'ять згадали, тому що міста, насправді, це не тільки економіка, не тільки відбудова, а це ідеологія. А от пам'ять про те, хто як і це захищає, і хто, власне, звідси сформований, як це було, це є елемент ідеології громади. Панове, дуже дякуємо. З нами сьогодні були Андрій Кравчук, Олександр Солонтай та Віталій Селик. Будемо тримати цю тему в фокусі нашої уваги найближчі місяці. І сподіваємось, після перемоги будемо ще таку конструктивну розмову мати в цій студії.